Вітання всім шанувальникам футболу на красному майданчику комплексу «Маленький Париж». Щойно розпочався перший півфінальний поєдинок чемпіонату області з міні-футболу, в якому зустрічаються команди «Іван Кісічудей», ліворуч на наших екранах «Темні кольори», і «Вікторія», «Вікторія», колишня команда «Єврошоп», про що вказує і напис на спині характерний. Так, вони проводять в наших екранах, і почнемо знайомство зі складом з умовних гостей. Це Вікторія, яка зараз буде в атаці, Велетенко якраз організатор цієї команди, напевно, правильно буде його назвати, він граючий начальник команди, я знаю, напевно, Вадим Післар, але пробиває повз ворота зараз Вадим. Отже, у воротах Денис Купчанка, одразу бачу, що не за номерами вписаний протокол. В цьому плані виявила недисциплінованість нашої Вікторії, порушення в центрі майданчика. І польові гравці Євген Веретенко, Віталій Гончар, Олександр Дележа, Сергій Рибак, Вадим Пислав, Василь Томащук, Ігор Щасливий, Олександр Крахмалюк і Дмитро Халус. Буде пробувати по воротах. Пробуває по воротах трішечки, лише трішечки так там зачепив Денис Копчанко. Тобто це якби комплімент йому з одного боку, він відреагував на цей удар. Ні, нотарі вище підхилків, напевно, ще можливо і зачепив би і поперечку, якби Денис Копчанко не зіграв. Вадим Писла з м'ячем, зупиняється, розгортає атаку на правий фланг вже. Можливо, сам Крахмалюк, рівно нагадати, що це майстер спорту міжнародного класу з футболу, переможець всесвітньої універсіади 2009, Купчанка. Купчанка вправно грає якось польового гравця. Також рівно нагадати, що він багаторічний був голкіпер Меркурія і був голкіпером бомбардиром, скажімо так. Навіть був сезон, коли він був одним з кращих бомбардирів в команді. Ну і зрозуміло, що один з кращих воротарів бомбардирів у другому вітчизняному дивізіоні. За боковою зараз будуть це робить Анатолій Максимчук. Одразу його заблокувало там. І склади команди Іванківці Чудей. Це спільна така збірна команда двох населених пунктів з Порожнечини. Тут порушення не буде, очевидно, на питання з нашої позиції, цю позицію не видно порушення. Тут можна Василю, напевно, краще утриматися, тому що можна отримати непотрібний гічичник, а потім це може дати і якийсь інший негативний результат до своєї команди. Отже, Микола Тупкова перший номер. Він зараз має зіграти. 20-й номер Анатолій Максимчук. 5-й номер Денис Ящук, третій Сергій Чорний, сьомий Максимюк, 14-й Іван Скорейко, 10-й Ілля Гутляк, який зараз не вдало, тож віддав свій пас, і другий Павло Герман. Напевно, стержнем, не знаю, цієї команди можна назвати Івана Скорейка, Ілью Гуцуляка і Анатолія Максимчука. Рукою зіграв Сергій Рибак і отримує жовту картку за навмисну гру рукою. Тут все логічно, з цим погоджується правда мовчий. Відеопартнер, скажімо так, мали можливість бачити деякі матчі в запису, які Євген люб'язно надав.
Дележа. Дележа на щасливого. І Дележа пробиває. Макс, стоїть! Врятували. Врятували Ілля Гуцуляк. Намагався порватися лівим флангом. Це не вдалося. Ваня, Ваня! Щасливий. Щасливий вміщується в центр. Включає Віталія Гончара. Ну, тут уже Меркурівський комбінації пішли в хід. Залишає м'яч, щоб пішов за межі майданчика. І за бокової Іван Скорейко. Топкова. Дає на жорсткувати такий пас віддав на Ілля Гуцуляка. Це спроба віддати на хід Гуцуляку, що не був готовий вмічати за цією передачею, тим більше, що вона була трішки точно, напевно, перестарався. Іван Скорейко. Один Пейслер. Пейслера тепер тут обіграли, але не без порушення правил це зробили. Іван Скорейко в цьому епізоді. Веретенко назад на Крахмалюка і завітає ось цей гол. Трішечки, напевно, курйозний можна назвати, тому що він так під ногою захисника і не обов'язковий м'яч пропустили зараз. Іван Тисячудей. Ще з іншого боку, в принципі, цей до кажуть, це йде своїм чередом. Вийшов м'яч за лінію. Показує Вадим Валерій Шпирко. Іван Тривік і Валерій Шпирко обслуговують перший півфінал. Побачимо в другому півфіналі трішечки інакший склад суддів, очевидно. Ілюха, сідай, Денис Купченко, людина Томащука. Короче, називає Чайкою. Один Пислер, Олександр Крахмалюк. Крахмалюк тут підказує, що буде йти сам. Томащук. Є можливість зараз для контратаки у Іванківців. Іванки – це чудові, частіше будемо називати просто іванківці, тому щоб економніше, так скажімо, встигати назву оголошувати. За боковою лінії Вадим Пистар вже віддав на Веретенка, Веретенко повертає на Кахмалюка і Сашко приклався, але зробив це не дуже вдало. Непомітно, може майже пів тайму вже залишилось позаду. Микола Тупкова віддає передачу, але не точно. І тут ось з небезпекою завдання травми. Коротенко як? Зіграв з розвороту. Тут надійно зіграв, ну, корисно для своєї команди Євген. Наталій Максим Чоловік. Півфінал – це завжди та стадія, на якій, напевно, ще не найбільше викладаються гравці, тому що надзвичайно супер важливо. Ось перемога в півфінальному поєдинку створює вже, напевно, максимально можливий комфорт для гравців, тому що вони забезпечують собі мінімум срібла. А ось, програвши півфінал, можна підсумку залишитися і без нагород. Зараз небезпечний пас віддавав на Тисла, але Тисла не приймав м'яча, але, в принципі, можливо, був рахунок, що як у тому епізоді, який став гольовим, коли Сашко пробив. Так, Іван Корейко. От Ілюша. Гуляк трішки невдало приборка від м'яча. І який момент зараз у Іванківців був. Просто прекрасна нагода була зрівняти рахунок. Тобто ми бачимо, що ще і тут же блискуча реакція від Миколи Цупкова.
п'ятий номер Денис Ящук. Тут міг відновити статус-кво. М'яч влучив у стійку, але після того, як зіграв і Денис Купчанко. Максим Максимюк відштовхнув мережу. Анатолій Максимчук трішечки на емоції. Що зараз? Що зараз? Напевно, Олександр Дележа і тут непотрібні емоції зараз проявили. Притиснуло трішки, міг подумати, але тут все там нормально, але зараз Рибак, і класично, помилилися представники Іванківців, який чудо-я, і ось за старим правилом, не забуваєш ти, забуває тобі, вже 2-0 в середині першого тайму, ну і... Напевно, диво не станеться. Принаймні, такий початок залишаємо мінімум простору для якоїсь інтриги. От якби зрівняв рахунок, то досі було. Ну, в принципі, ми вболіваємо, як правило, за те, щоб цікавіше було для вболівальників. Тобто більш інтригуючим був поєдинок Купчанка на Рибака. Дилетин тепер вже може собі дозволити. Вікторіанці може собі дозволити потримати м'яч, то вони власне і так спокійно доволі грали. Спокійно розкидували оборону суперників. Знову претензії якісь висловлює Віталій Гончар. Ігор щасливий. На Рибака, Віталій Гончар, Рибак тут знаходить щасливий, нема кому прострілити, доводиться повертатися назад. І тут же ось Дележа відкрився. І щасливий віддав трішечки неточний пас на Сергія Рибака, який просто не встиг. Ну і зараз залишає м'яч у грі. Чанка зараз м'ячем, це Максимюк там наздогнав, але залишив за суперника, так виходить м'яч в майданчику. Щасливий Максим. Рукою там зіграно було, здається. Зіграно рукою. І, напевно, мала би бути картка, напевно, для Дениса Купчанка. Жовта картка. Ну, тут на червоне, напевно, не тягнуло порушення, тому що він все-таки кидався, ну, не спеціально грав рукою, він кинувся в такий собі підкати, м'яч влучив у руку. Ну, Ілюш на полях пробиває у стінку. Щасливий і Рибак там забезпечили захист власних номерів. І заміну бачимо у Вікторії. Четвірки не працюють. Представники цієї команди. Ми представники так само, напевно, можемо сказати, обновив рушок, оскільки хоч і в назві і ніде не згадується офіційно, але ми це читаємо між рядками, що це колишня команда за складом практично, ну, якщо не вся, то принаймні велика частина. Колишня команда виступала під назвою якраз Єврошоп. І тепер бачимо обновий Єврошоп. Це нова тренувальна марка. Відома, активна і в плані національного спорту. Що це обновий Єврошоп, один з партнерів Буковини. Ілля Гуцуляк, називається, буде вдарити. Максимчук залишає м'яч у грі. Максимюк добуває право на кутовий зараз. Тут бачимо першу появу на майданчику Сергія Чорния, третього номера. Це передача трішечки авантюрна була, складно було
зіграти, тому що в міні-футболі, тим більше якось завдати небезпечного удару після такого навісу складно. Ну, можна забувати, напевно, красні голи. Василь Томащук, тому що шукає партнерів. Вадим Пислар, з Євгеном Веретенком вигралося. Пислар шукає продовження атаки, шукає Олександра Рахманюка. Рахманюк пропонує рухатися в інший бік, і Веретенка здобуває право ввести м'яч за бокової, тобто залишає м'яч у своїй команди. Показує антирік, що треба відійти на належні 5 метрів. Ще раз повторно треба ввести м'яча за бокової. 4 хвилини, маленький хвостик до завершення першого тайму. Максимюк пресингував, намагався дістати цього м'яча. Після Томащук на Пислера. Гатенко відбіє на Крахмалюка. Крахмалюк так умовно кажучи сховався. Там було Максимюк. Максимюк розвернувся ефектно. Зараз тут і стріляє Ілля Гатиляк. Ось ця передача, яка фактично виводила в сам складно назвати. Ну, ось це не потрібно робити. Звісно, що. Це таке, напевно, можна було би. Ось зараз жовта картка для Василя Томащука за надмірну емоційність. Ну, не потрібні ці зайві емоції. І рахунок, в принципі, такий, що не варто накручувати зараз, немає боротьби м'яч у м'яч, скажімо так. І Рибак спробував пробити. Напередодні в чвертьфіналі, там якраз за участю Вікторії, поєдинку проти Волоки 2, ну, це основна команда Волоки, які Вікторія виграла, і от після теж зайві емоції проявив Валентин Подольський, наш знаний голкіпер, один з кращих воротарів в аматорському футболі Буковина. Також він там після матчу атакував Плахова, ну, там робив все доволі вербально агресивно, скажімо так, і це зафіксовано в протоколі матчу, і, напевно, будуть розглядати цей інцидент на засіданні КДК, Національного комітету. Комісії Антоній Максимчук, м'яч воріт на своїй і відштовхували його. Пробував він ефектно зараз. Фактично так горизонтально лягаючи, так скажімо так, пробував він, але його відштовхнули. Не знаю, наскільки точно виявився удар без цього поштовху, але тепер ось небезпечний штрафний мають. Антоній Максимчук пробиває і чіпляє м'яч Овчанка за хвилину до перерви. Маємо такий вже розіграний. Антоній Максимчук. Микола Тупкова. Денис Ящук обігрався з Тупковим. І знову тут прям один взаємно тягнув там один одного Валерія Шкурка. Одразу і пояснює їм, встигає пояснити і причину. Зараз Денис Ящук повернув на час суперникам, хоча перехоплення було таке, що можна було організувати і один одного не порозумілося. І 20, менше 10 секунд до перерви. Антоній Максимчуку треба
поспішати для того, щоб встигнути, ну і вирішив пробити. І вийшов на цілярці, напевно, це зробив даремно, тобто можна було і з більшою користю спробувати використати ці останні секунди. Отже, за рахунку 2-0 на користь Вікторії завершується перший тайм півфінального поєдинку чемпіонату області. Перший тайм матчу Іван Тисячодей – Вікторія.